«Разом за Україну». Зазначено, що мистецтво завжди було пристрастю Сущенка, але в колонії його художні засоби дуже обмежені. Роботи створені з усіх доступних засобів. Кулькова ручка, лушпині цибулі, буряковий сік, чай, миючий засіб і кетчуп. Роботи Романа Сущенка вже були представлені у Брюсселі та Києві. У Нью-Йорку демонструються вперше. Виставу «Приборкання на роботу» 8 червня у Харківському обласному будинку культури «УТОГ». Виставку за мотивами комедії. Тут порядно, де грають люди з вадами слуху. Це перша прем'єра театру у нинішньому році. Жестів. Одночасно буде звучати синхронний усний переклад. Постановку інклюзивної вистави підтримала програма «Апшифт Україна» – глобальна інноваційна програма. Послово минулого року театр «Аріадна» відсвяткував своє сторіччя. В його репертуарі вистави «Наймичка», «Лікар Мамоволі», «Сватані на гончарівці», «Моя». Художниці Надії Мицкевич. Представлені роботи стали ілюстраціями до книги Слави Курилова «Сам океан». У 1974 році втік з Радянського Союзу, зістрибнувши з борта океанського лайнера і провівши 3 доби в океані, доплив до Філіппінського острова. Головною темою художниці уважно слідкує за героєм, детально супроводжуючи ілюстраціями історію його життя і душі. Його страхи, мрії, його внутрішню свободу, силу і ризик. Вийшло у видавництві «Сучасний збір» першою українською мовою. І ми прогноз погоди з Габрієлою Масанковою. Завтра у східних областях синоптики прогнозують сильні зливи. На решті території мілова хмарність з опадів. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду.